Друзі, вітаємо. Дякую, що ви з нами. Наш ефір триває. Найближчу годину для вас в цій студії працюють Олексій Гомон, Катерина Деркач. Дякуємо вам за довіру. Призову більше не буде. Замість нього рекрутинг. Міністерство оборони взяло курс на нові зміни у війську і затвердило концепцію кадрової політики. Реалізувати її мають впродовж наступних 5 років. За цей час ЗСУ повинні перейти на військову службу за контрактом. Строкову натомість замінять інтенсивною військовою підготовкою громадян призовного віку. Зокрема, запустять систему рекрутингу Збройних сил України. Тобто напрацюють механізм залучення молоді до захисту батьківщини. Також в армії врахують рівні можливості чоловіків і жінок, освіту та професійний розвиток. В планах удосконалити електронну систему військового обліку, автоматизувати та цифровізувати процеси управління персоналом, налагодити співпрацю між українськими вишами та вишами країн НАТО і ЄС. Також організувати прозору систему оплати, забезпечення житлом військових та створити належні умови для переходу від військової кар'єри до цивільного життя. Про це не тільки будемо говорити сьогодні з Олексієм Гетьманом, військовим оглядачем, учасником російсько-української війни, майором запасу. Вітаємо, дякую, що ви з нами. Доброго дня. Давайте почнемо з цієї тези про зміну, ймовірно, переходу від мобілізації на рекрутинг. Так, от ми зараз спостерігаємо у деяких бойових підрозділах вже запуск ось такої системи, зокрема, 3-я окрема штурмова бригада, в неї є свої центри рекрутингу, так? Тобто ти можеш не чекати, поки тобі прийде мобілізаційне розпорядження, там, можеш самостійно прийти і конкретно, як пройшовши певний відбор, потрапити ось до лав конкретної от бригади. Наскільки такий формат, він взагалі може бути успішним? Адже ну, от ми розуміємо, що є певні випадки от серед наших колег, зокрема, коли люди, наприклад, хотіли потрапити, от є такі проблеми, хотіли потрапити до окремого підрозділу, так, служити разом зі своїми товаришами, мали навіть оце от відношення, як воно називається, так, але потім через певні там перешкоди або через більшу необхідність у спеціалістах в інших якихось підрозділах, вони потрапляли не туди, куди хотіли. І такі, певно, випадки не поодинокі. От як ця ось система із ця концепція рекрутингу може ось такі проблеми подолати? Я думаю, що подолає. Дивіться, справа в тому, що якщо людині надається право обирати підрозділ, в який він хотів би служити, і, ну, звісно, працювати згідно його фаху, ну, якщо людина розуміється більше, наприклад, на там автомобільній техніці, то звісно він має там працювати більше з цим в цьому напрямку. Ну, це так звана військово-облікова спеціальність, яка у людини має бути, і згідно цього ВУСу, ну, ВОСу, він вже має вибирати з того, що попадає під його військово-облікову спеціальність. Тут може бути одразу якісь труднощі в тому сенсі, що людина, ну, наприклад, він, ну, може бути, ну, лікарем, наприклад, згідно військово-облікової спеціальності, має працювати лікарем, а він хоче працювати снайпером, ну, наприклад. Тоді тут можуть виникнути певні складнощі. Я не знаю поки що, як планується це влаштувати, але ці такі питання 100% будуть виникати, бо якщо людина має певний ВОЗ, військово-облікову спеціальність, то він, ну, як він може піти працювати, або навпаки, людина снайпер, а хоче працювати лікарем. Тобто тут будуть певні складнощі. Але... І, ну, дивіться, якщо в нього, наприклад, військово-облікова спеціальність, вона там останній раз, скажімо так, була отримана після проходження строкової служби, да, ще дуже давно, а за цей час людина, наприклад, опанувала зовсім іншу галузь. Значить, поміняти. Це питання, людина обирає, чи, наприклад, за неї буде як обирати держава? Бути? А як має бути? Оптимальний варіант. Оптимальний варіант? Ну, ви знаєте, тут і, ну, будь-яка крайність, вона буде дуже погана, і хоча крайність закольцовується, як відомо. Ну, дивіться, людина може обрати, якому здається, що йому більш притаманне, і якщо в нього для цього є певні показники. Відповідні навички, ну, так. Ну, навички, чи стан здоров'я, наприклад. Ну, угу. Ти хочеш бути морська піхота, угу. Ну, зразу питання, зранку готовий? Я, морська піхота зранку бігає, ну, зарядка. Бігати небагато, не мало, ще не менше 10 кілометрів. Готовий кожен ранок бігати 10 кілометрів? Ні, не готовий, нога болить. Ну, так який ти морський піхотинець? Mm-hmm. Краще будь, наприклад, там, там де, ну, танкіста, наприклад, бігати в дрони, ну, і умовно кажучи, треба їздити. Тому, але, що, по-перше, що людина отримує право обирати самостійно, а нікуди пошлють, ми ж розуміємо, що коли йде зараз мобілізація, то, звісно, тут вже, пробачте, ну, так, враховується військово-облікова спеціальність, але, ну, тут ти не можеш обрати, тим більше під час війни. А коли ти добровольно йдеш на роботу,
яка є військовою службою, це теж робота, то, звісно, ти маєш обирати, де ти і як хочеш працювати. І, хоча, з іншого боку, знов-таки, ти должен, підписуючи контракт, розуміти, що в контракті обов'язково має стояти пункт, що ти маєш там деяться доба чи три доби, що тебе можуть перевести з якогось міста в інше місто, якщо для цього буде військова потреба чи потреба по службі. Тут людина не має права брати, тут він має на це погоджуватися одразу, коли виникає така необхідність. Я маю на увазі не те, що його там з одної бригади можуть перевести в другу, в іншу бригаду, а, наприклад, було прийнято рішення, що бригади передислоковуються, ну, наприклад, там з міста Н в місто Н+. І все, і ти маєш їхати, і ти не маєш права, поки в тебе існує контракт, 3-5, чи наскільки буде підписуватися років, ти маєш так робити. От це є. Тому от, плюс до того, що в тебе такого поняття, як робочий день, ну так, враховується, що там 8 годин на добу, але, пробачте, наряди, інше ти маєш відпрацьовувати. І багато чого такого, що відрізняється від звичайної цивільної роботи. Саме тому військові, от завдяки цьому навантаженню, завдяки цьому стану, вони мають, це дуже важливо, отримати зарплатню, ну, вище, ніж середня. Ніхто не каже про захмарні якісь речі, хоча фахівці, якщо вони, ці фахівці в армії працюють, ну, там є ж теж людини, які, ну, інженери, там просто, ну, спецпризначень, це інше, то, звісно, там має бути дуже велика заробітна платня, щоб заохочити, в тому числі, таким чином людей. Але головне, щоб людина отримувала гідне фінансове забезпечення, це дуже, дуже важливо. І вимоги до цих людей мають бути теж вищі, ніж в цивільній роботі. Тобто, якщо навіть ти працюєш, ну, два слова, щоб ми не приймати багато часу. Якщо навіть, от подивитися на генералів країн НАТО, ну там же ж люди, які мають фізичну підготовку таку, що він, да, йому вже там, може, майже 60 років, але він, ну, по своєму віку, він може там і потягнутися, пробігти, і в'їжджатись від полу. У нас, ну, вже такого майже нема, але пам'ятаєте ці жарти, чому деякі, ну, не хочеться там, ну, ладно, не можуть віджатись від пола, тому що вони прижатись до нього не можуть. Ні, ну ми від цього відходимо, наскільки я розумію. Ми від цього відходимо. Тобто це має бути таке навантаження, це має бути гідне, і це має бути честь. Що саме головне, це людина має бути відношення до військових з повагою, як в країнах НАТО, там, ну, в Ізраїлі, ми кажемо, в Сполучених Штатах. Пригадайте, як здоровкуються з військовими в Британії, в той самий, багато таких одразу дають, кажуть там, чи якесь слово, там, честь, чи дякую. Тобто, от таке має бути відношення, і військовослужбовці мають розуміти, що вони, ну, мають відповідати певним якостям. Тому рано чи пізно ми, звісно, перейдемо на контрактну службу, ну, а поки термін 5 років, я думаю, що ми встигнемо. Для цього треба там багато чого змінити, але я думаю, що встигнемо. І от, замикаючи коло, повертаючись до початку, да, дуже важливо, щоб людина могла обрати, ким він хоче служити, де він хоче служити. Ну і при цьому пам'ятати, що в будь-який момент він може бути переведений, ну, тут і в інше місце, що такого, що хоче служити там, ну, наприклад, в Києві, а особливо там, наприклад, в Оболоні, бо мені там недалеко відомо, що там в іншому районі так не буде. Тобто тут треба це теж людям, які будуть долучатись до контрактної служби, це треба. Я думаю, що всі це і так розуміють. А я маленьку репліку, якщо дозволите, на захист власне здібностей, зокрема фізичних наших військових, бо насправді повномасштабна війна продемонструвала, що і серед кадрових українських військових насправді є не тільки підтягнуться і не тільки пробіжать крос, але маса прикладів тих, хто героїчно боронить, жертвуючи інколи найдорожчим, при цьому демонструє красу, силу, як фізичну, так і моральну. Давайте приєднаємо зараз до нашої розмови Олега Леонтьєва, адвоката у сфері військового законодавства, і поговоримо, власне, з ним. Пане Олеже, вітаємо вас. Добрий день. Давайте поговоримо про цю нову концепцію, яку пропонує Міністерство оборони. Що кажуть правники, власне, про це? Які зміни в законодавстві вона передбачає? Якщо ми справді будемо переходити все ж таки на рекрутинг і відмовлятися більше від призову? Ви знаєте, я спочатку, так, я спочатку хотів би цитату навести з відомого твору Ярослава Гашика
про пригоди бравого вояка Швейка. А звучить вона так, та цитата: «Війна йшла своєю чергою, поки не втрутився Генштаб». В даному випадку, поки не втрутилось Міністерство оборони. Я не знаю того, що вони пропонують і як це зрозуміти. Я маю на увазі ті всі фрази про рекрутинг, контракт, контрактну армію і таке інше. Історії людства відомо декілька форм комплектування армії. Перш за все, це і міліційна форма, таке як у Швейцарії. Ну, розказувати не будемо, ми це все знаємо. Добровільна у Сполучених Штатах Америки. Це є професійна армія. Ну, я трошки пізніше про це скажу. І військовий обов'язок загальний, як в Ізраїлі. Тобто там всі служать. Там криві, сліпі, каліки, аутисти, дауни, всі служать. Кожен може виконувати свої обов'язки по захисту батьківщини. Ну і у нас фактично загальний військовий обов'язок, але він комбінований. Комбінований такий самий, тобто і за, по призову, і по добровільному комплектуванню. Я би хотів сказати наступне. Ви розумієте, ми, наша армія і наші військові, вони історично є дуже, дуже потужна і сильна, повторюся, потуга, зброя. Це відомо і історично, і відомо, і в літературі багато про це описано. От, на шляхах Європи Роман Лазурко, свого часу член, дивізійник української галицької, верніше, дивізії Галичина. Він сказав наступне: «Наш вояк ніколи не звикне до сліпого, впертого німецького послуху, без жадних питань чи найменшого опору. Наш вояк мусить зрозуміти свою роль, і коли він її схопить, немає кращого вояка над нього». До чого я говорю? До того, що, очевидно, нам слід перейти до повної добровільної форми комплектування армії. Для цього потрібно ліквідувати такі шлюзи, як ми бачимо зараз, корупційні шлюзи, як територіальні центри комплектування. Що зараз відбувається? Зараз відбувається слідуюче. Президент видав указ, Верховна Рада про мобілізацію, Верховна Рада зібралася, затвердила, схвалила цей призов. Далі оголошується мобілізація, ТЦК сповіщують, збирають, оголошують, наповнюють бригади. Ну, це все можна скоротити. Скоротити і дуже просто зробити, знову ж таки, вертаючися до досвіду першої армії світу, Сполучених Штатів Америки. У них існує така незалежна організація цивільна, SSS, Selective Service System. Це є агенція, яка фактично займається обліком військовозобов'язаних. Значить, після того, як необхідно буде до професійної армії додати мобілізаційний ресурс, ця агенція ССС рандомним порядком оголошує, розсилає по різним, ну, мається на увазі, зареєстрованим військовозобов'язаним, повідомлення про те, що їм необхідно з'явитися до рекрутингових центрів. Рекрутингові центри – це є фактично 6 бригад, які, власне, займаються прийомом тих військовозобов'язаних, перевіркою їх стану здоров'я, придатності за станом здоров'я до військової служби. Ну і далі вони їх відправляють безпосередньо до тих військових частин, де потрібні військовослужбовці. Все це робиться без будь-якого втручання осіб. Будь ласка, поясніть, а в чому тоді різниця? Так, от ви ніби описали цей процес, і він дуже схожий на таку саму повістку від центрів комплектування. У чому різниця? А різниця в тому, що справа в тому, хто веде облік військовозобов'язаних. У нас по закону територіальний центр комплектування облік військовозобов'язаних не ведуть. В законі написано, керує обліком.
Так, чудово написано, керує обліком. А хто все ж таки здійснює цей облік? В Сполучених Штатах Америки цей облік здійснює власне оця організація ССС. Кожна особа чоловічої статі, жінки добровільно, з 18 років, як йому настало 18 років, він зобов'язаний зголоситися, як зголоситися в цю службу і повідомити про, ну, про свої дані. Його туди записують. І фактично фіксують все, більше з ним ніяких контактів немає, нікого не хвилює, чи він сліпий, кривий, чи там якийсь хворий, чи якимось іншим чином. Все, його записали туди. Потім, коли виникає потреба в мобілізації, я повторююсь, рандомно ця організація ССС розсилає повідомлення особам від 20 до 25 років. Кого там вони там виберуть, і вони приходять. Приходять ті мобілізаційні бригади, і там вже у них є 10 днів для того, щоб заявити про себе, про свої проблеми якісь. Наприклад, вони бажають проходити альтернативну службу. Чи вони кажуть, що у них якісь проблеми зі здоров'ям, чи вони не згідні по тих чи інших там питаннях. У них є 10 днів на оскарження. Тобто, з моменту, як вони отримали це рандомне повідомлення, знеособлений, мені на увазі, там воєнний не ходить з повісткою, йому не вручає. Йому повідомили в зручний для нього спосіб, який він замальдував, коли реєструвався. Йому повідомляють про те, що він має прибути. Все, від цього часу до моменту завершення права на оскарження його 10 днів. Не оскаржив ті 10 днів, все, зобов'язаний явитися і далі вже діяти, ну, відповідно там до приписів. Мається на увазі, він прибуває до мобілізаційних тих бригад, там йому проводять військово-лікарське обстеження. До речі, дуже цікаво, військово-лікарське обстеження ніде в світі, медичні комісії, ніде в світі не проходять, верніше, не здійснюється обстеження з неособленими ВЛК, як у нас. Тобто якісь лікарі, незрозуміло, звідки набираються, які ніколи в житті, допустимо, деякі райони, вони в деяких районах, у нас немає вузьких спеціалістів, там якихось, ну, психіатрів, там ендокринологів хорочих. Ну, менше з тим. Значить, і безпосередньо в тих бригадах мобілізаційних самі військові перевіряють стан здоров'я тих мобілізованих. Ну, різницю основному зрозуміли. От зараз давайте дамо змогу відреагувати пану Олексію. От ми почули, в чому різниця, так і що пропонує. Ні, маленька про ВЛК тут не зовсім коректно. Може, людина щось інше мала на увазі. Військова лікарняна комісія – це військова лікарняна комісія. Там вона проводиться безпосередньо в шпиталях, ну, вона проводиться. В Києві, наприклад, є там шпиталі, є поліклініки військові, і там відбувається, там є людина приходить, він реєструється на військовий, він сам може, якщо служить, він може написати рапорт, прошу мене направити на ВЛК, там погане самопочуття. Ще до того, як людину призвали, він приходить в шпиталь, в поліклініку, в Міністерство внутрішніх справ чи Міністерство оборони, і там лікарі, які лікують. Безпосередньо ці люди там є, ну, обов'язково є педіатр, терапевт, невропатолог, кардіолог, психолог. Тобто там це, я проходив багато, ну, не багато, декілька разів ці ВЛК, направляють на ВЛК, проходять. Там, ну, ще не менше 10 лікарів, і ти ходиш, звісно, ти отримуєш талончик, і ти по цих лікарях самостійно ходиш, і вони тобі, і кожен лікар виписує тобі, що там, ну, окуліст, наприклад, він там перевіряє, там слух перевіряє, тобто як це саме, ну, одразу якісь скарги там чи що, якщо треба, то там роблять більш глибоке дослідження. І тому от коли кажуть, що голова військово-лікарняної комісії там за якісь гроші щось пише, ну, і звільняє людину від служби, ну, це, ви знаєте, ну, багатьох, хто в армії, це якось трошечки дивує. Це не вирішує голова військово-лікарняної комісії. От 10 лікарів, і кожен пише свої висновки. І якщо ти там, наприклад, по, ну,
лорд вважає, що ти, ну, там в тебе щось таке, ну, ти, наприклад, нічого я не чуєш. І він тоді там пише, і тоді військово-лікарняна комісія, коли приймає рішення про придатність чи непридатність, вона пише, що от тут просто підписує голова військово-лікарняної комісії. Голова військово-лікарняної комісії може заздалегідь попередити лікарів, що до них сьогодні прийде громадянин Петренко, який, от, наприклад... Чому це може бути безпосередньо голова військово-лікарної комісії? Ні, це я просто викажу, що не може мати до цього стосунку. Ми кажемо про ці порушення, кримінальні порушення, які відбуваються. Це можуть певні лікарі домовитись між собою, чи хтось може домовитися з одним лікарем, і він йому пише діагноз, і що він, ну, дуже хворий, а в нього такої хвороби немає. І звинуватити в цьому голову військово-лікарняної комісії, це теж не дуже коректно. Я розумію, про що людина отримує, він же не знає, в нього, от зараз, давайте, одну хвилинку. Давайте. В нього він отримує кожен день отаку кіпу людей, які пройшли ВЛК. І він дивиться, які там є певні накази, де написано, що от така-та хвороба, попадає номер такі-то, там такі-то, і вона... Людина не може, чи може бути обмежена. Тобто вони не приймають рішення. Там прописано, по якій статті потрапляє певна хвороба. Людина приходить, відкриває, от голова військово-лікарняної комісії, давайте уявимо, просто от ми сидимо, от ви голова військово-лікарняної комісії, вам принесло такий пакет документів. Видає людина, о, стаття така, та пункт, по хірургії, от така стаття, і людина вже не може бути служена, в нього, наприклад, там немає кінцівки. Ну, наприклад, це написано, стаття, тобто прописана повністю, як в кримінальному кодексі статті прописано, так і там прописано статті, і все, людина не може. І він просто підписує, що дійсно, згідно висновку хірурга, людина не може працювати. Потім приходить голова військово-лікарняної комісії, в чому звинен? Де в чому він винен, Господи Боже? Це злочин, зловживання, звісно, є. Але давайте не спрощувати. Не голова військово-лікарняної комісії приймає особисте рішення, він просто пише протокол згідно тих показників, які ми передали. Ну, так працює. Давайте все ж таки повернемося до ключового, до початку нашої розмови. Власне, будемо оцінювати зараз концепцію, яку пропонує Міністерство оборони в кадровій військовій політиці, також з Ігорем Челенко, головою Центру аналізу та стратегії. Пане Ігорю, вітаємо вас. Вітаю вас, слава Україні. Героям слава. Вочевидь, ви вже ознайомилися з тим, якою є ця концепція, принаймні те, що є зараз на людях, те, що оприлюднено Міністерством оборони. Дайте, будь ласка, свою оцінку. Чи справді цей п'ятирічний план, він спрацює, він буде ефективним, чи його достатньо, і що він передбачає? Да, може, спираючись на досвіди вже інших країн, як вам, для того, щоб наші глядачі зрозуміли? Ну, поки що це не план, це дійсно, це є концепція терміном до 28-го року, але цей рамковий документ, він створює фундамент для подальших змін, і він окреслює, куди далі буде рухатись і Міністерство оборони в частині якраз кадрової політики, бо ми знаємо, власне, ця концепція і прописує виконання найважливішої функції, з якою сьогодні є проблема, це забезпечення 100% відповідно фаховим людським ресурсом потреби Сил оборони України. Тому, в принципі, звичайно, ми розуміємо, що її подальше впровадження буде безпосередньо залежати від того, наскільки довго триватиме нинішня війна і коли ми зможемо перейти у мирний час для того, щоб жвавіше впроваджувати ті чи інші зміни, які прописані в концепції. Але, знову ж таки, от ви тут зараз обговорювали, наприклад, тему рекрутингу. От якраз Сполучені Штати Америки, про які зараз йшла мова, вони є прекрасним прикладом якраз відпрацьованої саме системи рекрутингу. Бо ну, в різних країнах НАТО якраз тема рекрутингу, вона там у відсотковому плані там коливається, а в нових членах, от, наприклад, взяти ту ж саму там Фінляндію, частково рекрутинг є, частково призов є. Але, знову ж таки, ті ж самі Сполучені Штати, які сьогодні якраз, нагадаю, по рейтингу Global Firepower, це перша армія в світі, вони десь в рік у них план до 100 тисяч призивати до себе нових військовослужбовців, де якраз 4/5 мають потрапляти безпосередньо через рекрутинг. Тобто є конкретні люди, які аналізують реєстри, аналізують списки, вони можуть приходити відповідно
і заохочувати громадян іти і далі служити відповідно до американської армії. Бо американська армія, US Army, це, знаєте, справжній бренд сьогодні. І от в чому от різниця конкретно між призовом, який є сьогодні в Україні, який є, ну, дійсно трошечки, ну, застарілим, будемо говорити м'яко, і пережитком Радянського Союзу, певним атавізмом, бо, ну, не змогли його структурно реформувати. Так от в чому різниця? В тому, що у нас все-таки йде наголос на кількості людей, яких буде відповідно залучено. Питання їхньої підготовки вже на наступному етапі звучить. От як у нас зараз мобілізація проходить? Ага, військовозобов'язаний, так, через територіальні центри комплектації. Давай коротко, якщо пройдеш навчальні відповідно збори, і іди служи, куди направлять. Рекрутинг – це діаметрально протилежний процес, тієї точки зору, що вас уже готують до, власне, моменту вашої участі в Збройних силах. І тут якраз величезну роль грає вишкіл. Вишкіл, який, от якщо брати низовий рівень, то якийсь початковий базовий вишкіл мають пройти всі. Так, мед, базові речі стосовно військової науки і відповідно навичок. Але водночас люди, які дійсно далі зацікавлені служити, якраз через систему рекрутингу, вони можуть в подальшому вже йти на контракт. На контракт до Збройних сил України, підписуватись і так далі. Україна давним-давно, звичайно, вона брала курс на контрактну армію, але, на жаль, через російську агресію ці плани постійно відсувалися. Але зараз, виходячи з тих масштабів, ми розуміємо, що відсуватись уже теж далі нема куди, тому що стара ця система, яку ми маємо стосовно мобілізації, призов сьогодні, зрозуміло, він там на паузі стоїть, але стара система, вона теж уже не відпрацьовує, бо людина формально може отримати якісь навички, але по факту, коли зараз людину намагаються відповідно відмобілізувати, ну, мобілізувати, і бачать, що насправді по документам ті навички, яка вона мала бути, насправді вона цим абсолютно не володіє. Навіть якщо вона раніше щось там проходила, вона не має там, не може і автомата в руках тримати, чи там за іншим напрямком. Але водночас, знову ж таки, зверніть увагу, саме зараз, під час війни, система рекрутингу, навіть до появи концепції відміноборони, вона де-факто вже впроваджується частково. От ми бачимо, наприклад, дуже класний кейс 3-ї штурмової бригади ЗСУ. Вони ж якраз і, ну, за власною ініціативою впроваджують через 3 рекрутингові центри зараз якраз людей заохочують максимально вмотивованих. Інший потужний кейс теж. Сьогодні громадянське суспільство створило цілий портал, де громадяни можуть побачити, військовозобов'язані, де сьогодні не вистачає там на певних позиціях сьогодні тих чи інших спеціалістів у Збройних силах України, і люди самі можуть податися на це. Ну і третій кейс, звичайно, це зараз оголошений по так званій смарт-мобілізації, де на першому етапі йде, ну, фактично рекрутинг уже операторів дронів. Тобто Україна разом паралельно із оголошеною концепцією вже з практичної точки зору сьогодні намагається впровадити ці новації, не чекаючи завершення війни. От давайте зараз повернемося. Пане Олеже, я хотів би з вами завершити тему. Так, якщо говорити от про медкомісію, завершіть, будь ласка, бо ви не договорили, так, і у чому може бути різниця. І далі перейдемо до інших плюсів. От зараз просто, ну, пан Ігор теж виокремив кілька аспектів. Хотілося б, щоб наші глядачі розуміли не лише відмінність у медкомісіях, а от і інші також. Пане Олеже, будь ласка. Ну, своєму візаві я маю репліку сказати. Так, будь ласка. Я взагалі 30 років в армії прослужив, я і полковник в запасі. Тобто, що таке військово-лікарська комісія, яка її проходить, я її це чудово знаю. Але питання в чому? Питання в тому, що зараз, крім штатних військово-лікарських комісій, створено дуже багато позаштатних військово-лікарських комісій. На базі сільських амбулаторій, я не знаю, звідки беруть тих лікарів, розумієте, які, ну, які і в життю, і поняття не розуміють, як що до чого і робити. Як їм поставили задачу, от стільки-то має бути, ну, там, призваних, там, здорових чи далі. Я трошки утрую. Але я хочу приклад навести, наприклад, як працюють військово-лікарські комісії в тій самій же Німеччині.
Знову ж таки, підкреслюю, що так само, як і в Америці, так само і в Німеччині, обстеження рекрутів, військовозобов'язаних, мобілізованих, займається не цивільна, незрозуміла штатна, позаштатна військово-лікарська комісія, а займаються виключно медики, ну, бригади, військові медики. В Німеччині призваного закривають, грубо кажучи, на два дні в медцентрі і його повністю перевіряють. Пане Олексію, так, будь ласка, давайте. Зараз, пане Олеже, да, секунду. Я не кажу, що ви казали щось неправильно, пане полковнику. Справа в тому, що от ті випадки, коли зараз долучають до військово-лікарняних комісій якихось там домашніх лікарів, скажімо так, це тому, що треба зараз мобілізація, йде війна. Зазвичай, ну ви ж пам'ятаєте, ви ж тим більше стільки років в армії, що цього, ну, до такого повномасштабної війни, навіть коли були вже війна, але ми звали її АТО чи операція об'єднаних сил, то працювали виключно військові лікарі і виключно військова комісія. В цивільних неможливо було. Ну, хто так, де таке було? Тому це, ви правильно кажете, але це просто випадок. Поки що, ну, нам треба багато людей долучати зараз до армії, треба багато людей перевірити на придатність до військової служби. Тому от це те, що зараз, це дуже, не дуже добре, що залучають лікарів, але це тимчасово, скажу, да, ми ж розуміємо це. Я вам скажу, звідки можна взяти тих людей. У нас 136 районів, 136 територіальних центрів комплектування. При кожному з них є рота охорони, 100 чоловік. Тобто 13600, це і повноцінна дивізія. Або 4 бригади. Розумієте, я не розумію, що охороняти можна в територіальному центрі комплектування. Бахіл, ось, будь ласка. Питання в наступному. Нам потрібно, я вважаю, що в цій концепції, яку намалювало і що висловило Міністерство оборони, потрібно все ж таки визначити, яку армію вони збираються створювати. Міліційно, добровільно, професійно. Чи комбіновано? Ну, як у нас зараз фактично виходить комбінована армія. Я вважаю, що... Ну, і наступний момент. Рекрутинг, контракт. Це все є добровільна армія. Але вона не може бути костяком сил оборони держави. Обов'язково має бути і мобілізація, і резервісти. А оці, отими моментами мають займатися, якраз потрібно виключити територіальні центри комплектування, тими моментами мають займатися спеціальні служби, які зовсім не мають дотичності до призовних, ну, до призовників, військовозобов'язаних. І, власне, вони мають займатися тим, що вони обліковують їх і зобов'язують явитися тоді, коли, ну, потрібно для цього. Пане Олеже, можна уточнення? Ви кажете, що паралельно із контрактом має існувати, звичайно, ще призов, мобілізація. Ви про це говорите, що під час війни, під час активної фази війни, чи навіть попри те, війна закінчиться, ми переможемо, але контракт має існувати паралельно з цими двома формами. І тоді. Ні, правильно ні, чи ні? Чи під час війни? Ви про війну? В жодному разі. Призов, ви неправильно зрозуміли, не призов такий, як, ну, у нас строкова служба була, а призов от в плані, власне, залучення. Мобілізації, правильно? Да, мобілізація, в тому числі примусова. Ви розумієте, самі демократичні країни світу, вони не відмовилися від примусової мобілізації. Бо чому? Тому що це зрозуміло. І це потрібно, і інакше воно бути не може. Дякую, що потлумачили письмо. Ви знаєте, два слова про облік, якщо так, можливо. В тому числі і в Сполучених Штатах Америки. Для пана полковника. І ще один момент. Дуже прикро дивитися, кожному військовому дуже прикро дивитися, як на ті відео, де... Бідні, мені їх шкода, тих військовослужбовців, які ганяються за тими військовозобов'язаними, кудись їх ловлять, щось з ними роблять. Не можуть заборонити військовослужбовцям тим займатися. Не може, армія має бути повністю відірвана від таких моментів. Тим має займатися повністю поліція. У нас 300 тисяч особового складу поліцейських. Вони можуть це робити, вони зобов'язані це робити. Крім них, більше ніхто не має права цього робити. Ну, а таким чином трошки у нас виходить, що, ну, знімається якась
ну, якийсь флер такої романтизму з військовослужбовців. Це все ж таки захисники, а не якісь ловці душ, ну, в даному випадку. Ще один дуже важливий момент, який би я хотів в даному випадку сказати. Буквально хвилинка, пане Олеже, бо обмежені в часі. Дякую. Так, він стосується все ж таки забезпечення військовослужбовців. Верніше, не це. Буде перемога, і у нас буде мільйон демобілізованих. Що з ними робити? Як їх звільнити? Ви розумієте, їх в одному моменту ж треба буде звільняти і щось з ними вирішувати. Ну, пане Олеже, це справді, це теж надзвичайно важлива тема, і про це ми теж будемо в наших ефірах говорити. Законі, сподіваємося, що поспілкуємося і з вами теж про це. Дякуємо, що наразі приєдналися до нашої розмови. Акцентували увагу на стількох проблемах, важливих питаннях. Олег Леонтьєв, адвокат з військових питань. Дякуємо вам за те, що спілкувалися з нами. Пане Олексію, якщо є бажання відреагувати, будь ласка. Хвилина буквально з приводу того, що, ну, по-перше, не треба полісу долучати до призову людей. І не треба створювати конфлікт між Міністерством оборони і Міністерством внутрішніх справ. Це борони в будь-якому випадку. Тому що злузу, що це взагалі страшно уявити, що якщо почнуться конфлікти 100% між людьми, що хочуть, що не хочуть, ну це таке. Тому не треба. Хай цим займається армія, бо це парафія якраз Збройних сил. А от з приводу обліку, що якісь складнощі, слухайте, ну канал Рада, да? Рада виборна у нас списки виборців, у нас вибори проводяться постійно, кожний щонайменше раз на 4 роки. І нема ніяких проблем, облік є, всі люди прописані, всі знають, хто знаходиться, всі люди ходять, ну, хто хоче, ходять на вибори, і облік є. Ну, так, може, якщо важко оцим територіальним центром, ну, хай звернуться до Центральної виборчої комісії, ми дадуть всі списки, всі буде добре. Немає проблеми, насправді, це вигадана проблема. Як знайти, де кого? Де, от, будь ласка, хоча б просто приклад виборів. Постійно є, і всі списки, все є. Територіальна виборча, окружний виборча. Ну, будь ласка, ну, нема питань. Давайте з ними разом тоді співпрацювати, і всі ці, у вас все буде, все побачите. Ну, ми сьогодні говоримо, зокрема, не про залучення людей до війська, зокрема, про те, щоб кожен міг реалізуватися якнайбільш ефективно. Ні, ну, просто я розумію, до чого ви. Розумію. Це складова, звісно. Ми про інше розмовляємо, але це теж... Пане Ігорю, давайте от продовжимо основну тему. Так, от дійсно, наскільки, скажімо так, ну, от, ми майже два роки, да, за великим рахунком, вже в останній війни, і от продемонструвала повномасштабної війни, так, і вона продемонструвала, що в повній мірі наші центри комплектування не були готові до цього. І от реально оголилася проблема саме в тому, що людина, яка приходить до війська, вона не завжди може реалізувати свій от потенціал, скажімо так, да? На даному етапі, які першочергові кроки можна зробити? От як можна впоратися? Ну, якщо простою зовсім мовою говорити, от як людина приходить, каже: я, наприклад, в мене от є така облікова спеціальність, утім, я от зараз останні 20 років присвятив там іншому виду діяльності. А їй кажуть, у такому виду діяльності в нас вже повно спеціалістів. От нам потрібні ті, хто будуть, наприклад, там, не знаю, інженери, от потрібно копати там, або мінувати якусь певну територію. От наскільки це нормально взагалі, так, що просто людину залучають до того підрозділу, де більше потрібні спеціалісти? І якщо ви вважаєте, що людину треба більш якось правильно, так, і знання використовувати, то як це можна зробити? Дивіться, у нас зараз різні і діаметрально різні за напрямом кейси відбуваються, бо з однієї сторони люди, які дійсно вмотивовані і сьогодні дійсно приходять в територіальні центри комплектування, вони не чекають повістки стосовно оновлення власних облікових даних, а самі приходять і оновлюють якраз і роблять те, про що ви говорите, кажуть, що ось моя сьогодні така є спеціальність, будь ласка, занотуйте, щоб у вас були свіжі дані. В цьому якраз найбільша сьогодні проблема, відповідно, ТЦК, бо дані до цього часу дійсно вони є вкрай застарілими. І дуже часто тут питання не лише там стосовно тих, кого не можна тимчасово там мобілізовувати, але й питання дійсно стосовно конкретних напрямів і по спеціальностям, куди відправити людину. І тут от для того, щоб людина була впевнена, якщо вона дійсно хоче служити, їй краще от не чекати оцих повісток, а самі сьогодні
піти дійсно в центр для того, щоб оновили дані. Це не означає, що її одразу завтра там на фронт будуть кидати чи ще щось. Просто у конкретного територіального центру комплектування вона вже буде відповідно, коли з'явиться необхідність по тій чи іншій спеціальності закрити, то тоді вже до цієї людини будуть звертатися. І тут уже якраз момент, що людина, скоріш за все, не буде вже отримувати оцієї повістки по оновленню облікових даних, а там, можливо, там через півроку, через рік, чи ну не знаю, скільки війна буде йти, тоді вже буде інша повістка, там приїхати вже з речами на такий-то час і так далі. Але знову ж таки, ми маємо розуміти, що сьогодні через якраз брак свіжої інформації передусім стоїть завдання якраз людей зібрати загалом хоча б по кількості надати. Бо навіть мені от розказували... Пане Ігорю, от власне дивіться, про людей йдеться. Ви наводили приклад Сполучених Штатів, але зараз ця країна не знаходиться в фазі активної війни. Звичайно, бере участь в окремих конфліктах, але на її території не воюють. Тому от відмова від призову і рекрутинг в стані війни, чи він не створить, ну, фактично браку цих людей, про які ви говорите? Чи не буде просто браку тих, хто буде воювати? Дивіться, от у вашому питанні одразу два пункти із концепції, вони рознесені. Відмова від призову. Я в жодному разі, не пробую скасувати концепцію, чи якось її... Я не про те, я кажу просто логіка яка. Відмова від призову відбудеться вже в мирний час. Вона і так зараз зупинена, тому що відбувається мобілізація загальна. Стосовно мобілізації, ми ж бачимо, були ініціативи стосовно перетворення, наприклад, територіальних центрів комплектування в такий собі аналог ЦНАПу. Зараз ми бачимо, що вже на 90% сформовано електронний реєстр військовозобов'язаних, називається «Оберіг». Він і далі зараз доповнюється інформацією, тому що насправді це величезна проблема, що всі картотеки у нас на папері виключно були. Знаєте, от нас, з однієї сторони ми будуємо державу в смартфоні, а з іншої сторони те, що в ТЦК відбулося, ми змінили виключно вивіски пару років тому, оновивши закон. Коли перейменували їх з військоматів, суть не змінилась. От якраз зараз, завдяки от тому, що запуститься в нормальну експлуатацію відповідний реєстр військовозобов'язаних, коли сьогодні ці ТЦК вони будуть змушені, вони будуть модернізовувати зараз, бо буде можливість сьогодні співставляти дані, в тому числі з реєстрів виборців, дивитися, хто де як сьогодні зареєстрований за місцем проживання. Все це ж сьогодні комбінується відповідно і співставляються ці реєстри. І таким чином у ТЦК з'явиться сьогодні можливість дійсно знайти людей, які потрібні, і не тягнути їх, бо не мотивована людина, а навпаки сьогодні знайти тих, хто вмотивований. Такі люди сьогодні лишилися. У нас великий брак. Ви знаєте, проблема в тому, що сотні тисяч пішли в ТЦК в перші дні війни, їх відсіяли, ці люди сказали, ну окей, будемо своїм займатися, і ТЦК їх фактично втратили. Втратили з ними зв'язок. І сьогодні найголовніший момент дійсно забезпечити далі притік високомотивованих людей. Це найголовніше. І, звичайно ж, людей, які сьогодні фахові за своєю спеціальністю. А не так, як ви правильно казали, і по мінерам, по всьому іншому, коли людей абсолютно... Якщо людина буде займатися не своєю справою, мотивація буде падати. Ми звісно, це все прекрасно розуміємо. Звісно, погоджуємося з вами абсолютно. Пане Ігорю, дякуємо, що так дещо емоційно, але детально нам потлумачили все. Вдячні вам надзвичайно. Ігор Челенко, голова Центру аналізу та стратегії, був з нами. Вдячні за розмову. Пане Олексію, розуміємо, що дуже багатошарова тема насправді, і важко так коротко оцінити, в принципі, перспективи. Утім, давайте спробуємо ще згадати. Так, і згадати взагалі, який шлях ми вже пройшли. Тобто, на які певні позитивні зрушення, скажімо, Україна вже вдалася, якщо порівнювати, наприклад, там з якимось періодом раніше. От ви особисто щось спостерігали з, можливо, з початку війни, там з 14-го року, так, чи є покращення, так? Що нам вдалося за час війни, що у нас ще попереду першочергово? Ну, безпосередньо з призовом чи безпосередньо в армії, про що... Ні, я маю на увазі в роботі, наприклад, з мобілізацією, з роботою ТЦК, так, роботою військово-лікарських комісій. Ну, ви знаєте, от коли почались бойові дії, от коли почалась повномасштабна війна,
то багато людей добровільно одразу прийшли в частини, в воєнкомати. Там все було зрозуміло. Люди, навіть з які мали, ну, мали групу інвалідності, наприклад, і або мали такий вік, що вже там майже граничний, всіх долучали, все було нормально. Після цього перша хвиля закінчилась, потім почалася оця проблема, ну не проблема, потім почалася мобілізація, бо треба більше людей, треба замінювати людей, щоб була ротація, що, ну і так далі. Тобто ми все це розуміємо. І тут виникли певні проблеми. Ну, є ухилянти, є зловживання і так далі, і так далі. Ну, почекайте, давайте якось, ну, мухи окремо, котлети окремо. Чи це стало масовий характер такий, що ми не можемо нікого мобілізувати, що ми не можемо долучати людей? Ні, це так не стало. Це є окремі випадки, і вони не носять такий масовий характер, як от ми... Ви знаєте, ми про це з вами розмовляємо, про які недоліки військово-лікарняних, воєнкоматів, воєнкомів замінюють і так далі. Начебто це носить такий масовий характер, і в нас нема де взяти людей для того, щоб поміняти чи доповнити ті бригади, які в нас звуть. Ну це ж не відповідає дійсності. У нас достатньо людей, які досі, правильно каже колега, що вони досі хочуть служити, але тут є певні складнощі. Тому що змінилося? Ну, змінилося те, що вже дуже багато людей, мільйони людей, більше мільйона людей мають бойовий досвід. Люди пройшли службу. Я пам'ятаю, як, ну, слухайте, ну, в нас, от, коли почалося, ми вже в березні місяці були під Києвом, ну, ми-то всі були 24-го вже в своїх частинах, 25-го вже були на блокпостах по Києву, ну, у нас київська бригада. От, я пам'ятаю, в березні місяці вже ми були під Києвом, там різні там Гостомель, Бучі, Лютяжі і так далі. І от в той групі, що я там, в моїй групі було, ну, небагато людей там. Ніхто не розбирався, у кого там яке звання, так, ну, так особливо. Є група, поїхали, там стали, там 15 людей. У нас було тільки 4 людини, які були до цього в АТО. Інші, ну, більше 10 людей взагалі, вони перший раз взяли в руки зброю. Але вони, ніхто не, вони прийшли добровільно. І десь за місяць, там, ну, давайте відверто, там не було таких боїв постійно, вже потім, спочатку було, а потім, коли ворог відійшов, вже навіть був час на певне, ну, скажімо так, бойове злагодження під час бойових дій. Тобто люди ці дуже просили нас, ті, хто щось розуміє, покажіть тактичну медицину, покажіть стріл і так далі. Тобто, ну... Для чого це я так довго розповідаю? Зараз кількість людей, які навчилися, тому що вони були вмотивовані, хотіли вчитися, така велика кількість, що, ну, у нас серйозна армія. У нас ми можемо, ну, підраховано, що треба, ми можемо мобілізувати до мільйона людей. Тобто ми на це здатні. І більше цих людей – це будуть люди, які будуть хотіти навчатися і будуть мотивовані. Те, що є певна кількість, просто є статистика, яку вирахували наші друзі там, зі Сполучених Штатів. Під час, ну, за останні 200 років вони порахували, що під час великих війн людей, які готові перейти на бік ворога, тобто вони демотивовані, і, ну, під час великих війн мається на увазі, складає десь 10-15% в будь-якій країні, в будь-якій війні. Тобто в нас, я думаю, відсоток навіть менше, ніж середньостатистичний. Ну, ви такі люди є, ну, ну, почекайте, ну, знаєте, але брати і розповідати тільки про цих людей, про цих 10, наприклад, відсотків, які ухилянти не хочуть служити, і про тих там, якихось там 10% ми розуміємо, про що тих, тих злочинців там, або лікарів, або воєнкомів, і забувати про інше там 80-90%, ну, ми так якось трошечки, ну, чому? Погоджуюся. Ну, не можна казати тільки про гарне, але, ну, і тільки про погане теж. Ну, якось давайте от такою збалансуємо. І дякуємо, що так підсумувала нашу розмову. Ми принагідно дякуємо захисникам України, які нині своєю професійністю боронять Україну від російських окупантів, дають нам змогу проводити цей ефір, говорити про такі теми, які насправді зараз є дуже чутливими і важливими для майбутнього нашої держави. Дякуємо. Олексій Гетьман, військово-політичний глядач, учасник російсько-української війни, майор запасу. Дякуємо вам. Дякую вам.
Ну, а ми будемо рухатися далі. Зокрема, війна триває зараз не лише в Україні, а Близький Схід теж палає. І найближчим часом, як прогнозують аналітики, може запалати і в інших частинах світу. І все це може навіть призвести до більш глобального конфлікту. І яка тут роль України? Як стримання країни-агресорки Росії може допомогти уникнути вже глобального конфлікту, який будуть втягнуті не лише країни Європа і країни усієї нашої планети. Про це будемо говорити, зокрема, далі. Отже, Третя світова війна коштуватиме дорожче, ніж підтримка України. Американський сенатор-республіканець Піт Рікетс заявив, що США та союзники повинні допомогти Україні зупинити воєнного злочинця і диктатора Путіна. Адже в іншому випадку це призведе до більшої ціни для Сполучених Штатів. Про це він сказав під час прес-конференції аналітичного центру Atlantic Council, присвяченої тижню Центральної Європи. Він порівняв Путіна і Гітлера, сказавши, що лава Кремля приміряє на себе лаври московського царя Петра І, ностальгує за Російською імперією, висловлює схожі на гітлерівські тези про німців за межами Німеччини, розповідаючи про необхідність захисту росіян за межами Росії. Якщо Путін досягне успіху в Україні, а потім вирішить вторгнутися в країни Балтії, це буде третя світова війна, і ваш син буде воювати в Європі. Я вважаю, що це повідомлення, яке ми повинні донести до американців, щоб сказати: дивіться, це в наших інтересах. Ми допомагаємо Україні для того, щоб бути впевненими, що наші хлопці та дівчата не воюватимуть знову у війні в Європі. Ми намагаємося цього уникнути. Юрій Михальчишин, експерт з державної безпеки, долучається до нашого ефіру. Пане Юрію, вітаємо. Слава Україні. Героям слава. От насправді нині дуже важливо цю тезу, про яку говорить сенатор Рікетс, якомога частіше відправляти до наших партнерів, адже увага зараз може переміститися і вже переміщується нині на Близький Схід, далі може вона мігрувати ще, наприклад, на якусь гарячу точку. От наскільки взагалі ви погоджуєтеся з цією тезою і чи легко її буде довести, що підтримка України нині може бути однією з гарантій того, що, наприклад, той самий Путін не візьме участь у подальшому розпалюванні вже більш глобального конфлікту? Бачите, позиція згаданого конгресмена-республіканця є дійсно дуже раціональною. І, направду, тут треба відзначити, що в американському законодавчому органі є чимало політиків, які мислять схожим чином. І часто це корелюється з тим фактом, що серед них багато або учасників бойових дій, або ж людей, які мають досвід служби, в тому числі на командних посадах в американських збройних силах. Якщо мені не зраджує пам'ять, от, наприклад, тільки в фракції Республіканської партії США в Конгресі таких є понад 100 депутатів. Але їхній голос, ви знаєте, лунає не так яскраво і переконливо в американських медіа, як лунають голоси потенційних кандидатів у президентських перегонах від тієї ж Республіканської партії США. Тому що з великим відривом, на жаль, там серед лідерів виборчих симпатій поки що лідирують політики з яскравою такою популістською риторикою про американський ізоляціонізм, яка, в принципі, відкидає доцільність будь-яких, скажімо, серйозних інтервенцій американських збройних сил чи американської підтримки в інших регіонах планети, а закликають з метою економії і вирішення внутрішніх проблем відмовитися від, зокрема, і довгострокової підтримки України. І навіть, я так розумію, що лунають заклики і про доцільність переглянути участь в структурах блоку НАТО. На превеликий жаль, це можна почути від провідних кандидатів в президенти США, які от зараз розпочинають між собою змагання на праймеріз. Таку риторику ми чули і від Дональда Трампа. Таку риторику зараз і республіканець номер 3 за кількістю симпатій, він за походженням індус, Вівек Рамасвамі, також поширює. І от тому зараз, мабуть, серйозно дуже є внутрішньополітична, в тому числі, боротьба в США. І от така позиція здорового глузду, яку ми щойно з вами заслухали від американського конгресмена, вона безумовно потребує серйозного тиражування і в Європі, і в США, і навіть в Україні. Тут, власне, ми повинні також засобами парламентської дипломатії, мабуть, наші народні обранці теж повинні долучатися, як люди з першочерговим досвідом того, що відбувається от зараз, у ці хвилини на російсько-українському фронті. І цю картинку, і цей досвід також треба ретранслювати і в американські мас-медіа, не тільки на рівні загальнонаціональному, на рівні окремих штатів, працювати і займатися лобіюванням з окремими конгресменами і, зокрема, з тими групами, які пов'язані з американським військово-промисловим комплексом. Вони традиційно були і є впливовими, але їм сьогодні таке враження бракує гучних голосів в американському політику. І з ними треба працювати.
А стосовно того, що ця теза дійсно є обґрунтована, то не складає ніякого секрету, що сьогодні, по суті, відтворено вісь зла у світі. Якщо колись це була Рим, Берлін, Токіо, так, сьогодні можна говорити цілком свідомо і обґрунтовано про вісь Пекін, Москва, Тегеран. Я перепрошую, пане Юрію, а от тепер добре, а хто ці вісі протистоїть? Так, от де тут місце України? Чи об'єднався вже в розумінні наших західних партнерів ось цей фронт, наприклад, Україна, там, Європа, Ізраїль, Сполучені Штати? Чи це є єдиним фронтом, чи поки що його формування ще не відбулося? А от вісь зла вже сформована, як ви кажете? Жодним чином, ви правильно це питання якраз кристалізуєте, тому що якщо країни антидемократичні, авторитарні вже давно об'єднані, і ми бачимо їхню синхронність і єдність дій, ну, в різних площинах, починаючи від економічної підтримки Російської Федерації, яку не турбують західні санкції, бо їм допомагає новий китайський ринок, бачимо до того факту, що російські окупанти використовують на фронті російсько-української війни боєприпаси з Північної Кореї, які їм теж надають їхні нові союзники. І от Пхеньян став яскравим таким новим елементом цієї злочинної осі. І бачимо, що їхня консолідація якраз дуже прогресує. А у той час бачимо, що в блоці НАТО є тенденції зовсім протилежні. Там є Угорщина існує, яка блокує розширення Альянсу і заблокувала наразі процес долучення Швеції до членів НАТО. Там є дворушницька відверта позиція президента Туреччини Таїпа Реджепа Ердогана, який спершу займався шантажем і в обмін на підтримку розширення НАТО за рахунок Швеції вимагав нових винищувачів F-16. Зараз вже заявляє і про інші проблемні моменти в двосторонніх взаєминах Туреччини з США. Тобто якраз консолідація умовного західного табору відстає від консолідації агресорів. І це велика проблема, але Україна вже є на передньому краї одного з фронтів цієї війни. І це не викликає сумнівів, я так розумію, в безпековому американському співтоваристві. Тобто представники американських спецслужб, родів і видів Збройних сил, великі групи політиків в Конгресі і Сенаті це розуміють. Але загалом такого консолідованого, скажімо, усвідомлення і готовності до дій поки що немає. Тобто західний світ сьогодні є слабший, на жаль, поки що своєю несконсолідованістю. Пане Юрію, а про боротьбу з цією вісю зла світовою і про те, чи можна якось зарадити, запобігти Третій світовій війні, чи буде йтися, наприклад, під час зустрічі в Лос-Анджелесі Джо Байдена та Сі Цзіньпіня найближчими днями? Безумовно, один з фронтів майбутнього протистояння є Тихоокеанський, і ми бачимо, як там наростає напруга не лише навколо острова Тайвань. Бачимо постійні агресивні дії Північної Кореї проти Південної. Бачимо періодичні випробування ракетних сил Північної Кореї, збройні провокації. Також спостерігаються агресивні дії китайського флоту проти Філіппін, нагромадження агресивної риторики проти Японії. Сильно стурбована цим і Австралія. І от тому очевидно, що предметом зустрічі Сі Цзіньпіня і Джозефа Байдена, яка відбуватиметься в Сан-Франциско, буде в першу чергу деескалація напруги на регіональному рівні. Я думаю, в першу чергу йтиметься про відновлення діалогу між військовими відомствами обох держав, бо з осені минулого року припинена комунікація між генштабами Збройних сил США і Народно-визвольної армії Китаю, які раніше і паралельно до політичних каналів комунікації між собою завжди підтримували, скажімо так, певний рівень діалогу і не допускали загрозливих різних інцидентів, так би мовити, у своєму вузькопрофесійному колі. Після того, як відбулося нагромадження негативних таких інцидентів і, пам'ятаєте, як збивали американські сили ППО китайські розвідувальні апарати на свою територію, такий діалог вже теж було порушено. Зараз в першу чергу буде йтися про його відновлення. Тобто сам факт цієї зустрічі, безумовно, є позитивний. Однозначно буде підніматися проблематика і інших таких проблемних для США напрямків стратегії стримування Росії. Буде йтися, мабуть, і про російсько-українську війну, але, на жаль, не вона буде пріоритетною темою зустрічі двох очільників. Це ми маємо зараз розуміти. А якщо говоритимуть про Україну, то в якому контексті? Скільки часу приділять? Текст стримування, безумовно, це намагання США на тому, щоб Пекін не надто активно підтримував московського агресора озброєнням і боєприпасами. А ми чудово розуміємо, що Північна Корея не є самостійним гравцем, це є китайська проксі-сила. Вона свого часу виникла у 1953 році як
корейський аналог ЛНР-ДНР, так? Тобто це сепаратисти відверті. І, відповідно, там Пекін повністю контролює їхню зовнішню політику. І тому, скажімо, відмова від постачання більших обсягів озброєння і боєприпасів, оце Вашингтон може в процесі переговорних позицій висувати Пекіну як передумову подальшого діалогу. Звичайно, нам це посприяє, але на щось більше зараз розраховувати, очевидно, ми не можемо у цьому контексті. Але будемо сподіватися, що в розмові піде про Україну, йтиметься про Україну без жодних втрат для самої України. Дякую, пане Юрію. Так, безумовно, про територіальні якісь формати поки що зовсім в цьому діалозі не йтиметься. Будемо на це сподіватися. Юрій Михальчишин, експерт з державної безпеки, був в цій годині разом з нами, а також з вами в цій годині були Олексій Гомон, Катерина Деркач. Дякуємо вам за довіру. Побачимось.